Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. Я зразу вибачаюся, у мене під час запису відео пропав звук. Тому я змушена тепер робити, як ото кажуть, вдогонку. Зараз я вам покажу рослину, орхідею, ви всі пам'ятаєте. Вольтеру, хто дивився. Я прикріплю відео, щоб ви побачили початок. Це було 2 тижні тому, і я надіялася і вірила, що мої друзі привезуть з України мені якісь ліки, бо я розуміла, що тут потрібен системний фунгіцид. Після того, як я зняла відео, дякую, Ірочка, ти написала, щоб я звернула увагу на квітконосик. Я добралася до нього, добралася до залишків торф'яного стаканчика. Все це видалила і побачила, що корені йдуть скляні і в кільцях фіолетових. Глибокі корені вже були вражені фузаріозом. Хвороба потихеньку розвивалася, 2 тижні вона тліла, і вчора відпав ще один листок, не з того, не з цього, і сьогодні вранці ще один. Стебло було світліше, але без жодних темних п'ятен. Це точно. Я вже почала шкрябати верхній слой стебла і побачила всередині таку ж саму склянність, як і на коренях. Ось ви бачите, що корені вже від стебла йдуть скляні і гниють потихеньку. Нічого не допомагає при цій хворобі, коли немає системного фунгіциду. Це вже 100%. Не фурацелі, не антибіотики, можна навіть не експериментувати, якщо немає спеціальних ліків. Мої друзі зараз в Україні, але квітка їх не дочекалася і не дочекається вже, я бачу. Зрізати верхівку – це теж, я думаю, не має сенсу, тому що всі судини рослини вражаються фузаріозом. Один, мабуть, шанс із сотні – коли виживає. І то, коли діагноз встановлений, скажімо так, неправильно. Або щось там знізошло на рослинку, і вона залишається живою. Я не хочу тратити свою нервову систему на цей випадок. І хочу сказати, можливо, таку жахливу вони нас радують, але приходить час, коли ми повинні їх відпустити. Головне, що нас навчив цей час, те, що є речі дорожчі, це квітів. Це наші рідні, і нема більшого щастя, коли вони поряд, здорові, і ми поряд з ними можемо чимось їм допомогти, можемо радуватися разом з ними. Вчора це я зрозуміла як ніколи, коли ми з онучкою хотіли зробити кулінарний блог. Я вибачаюся, що це не по темі. Блог у нас не вийшов, ми його так і не зробили, але ми так насміялися. І ось це мені показало, що оцей листочок, ви бачите, який я вже почистила, і він уже з фіолетовим кільцем. Витрачати свої нерви я не буду. Я його відпущу і скажу дякую за те, що він мене радував. Тим більше, я те, що йому зробила добро. Ця рослина стояла в оцінці. Вона ще після того, скільки прожила, вона мене порадувала теж скільки. Але фузаріоз – це хвороба, яка вже була на той час в рослини. Ось чому в неї були такі квіти, чому вони тоді були вже вражені, чому. Мені повезло, що рослина не загинула зразу і квітла ще стільки. Тому я постараюся і обробляти від фузаріозу і хрипкових таких системних захворювань. Була б це в Україні, це без проблем, а тут це дуже важко. Справитися б ще із шкідниками без інсектицидів і акарицидів. Ви бачите, коріння тут непогане,
Але воно не дасть навіть дітки, тому що центр вражений і гниє від середини. Я буду думати. Може, зараз зріжу верхівку і поставлю на укорінення, але бачучи світлий відтінок на стеблі, я розумію, що всі судини уже вражені. Можливо, це потрібно було зробити тоді, але всі ми віримо у краще. Тому я дякую вам за увагу, за підтримку, бажаю всім миру, скорішого, перемоги нашої над клятими рашистами. Хай це буде нашими найбільшими втратами. А квіточка нехай ледь піде в Ворхорай. Мабуть, так. І до зустрічі. І чекаю вас на нові відео.